Оце все летіло, все тріщало, я не знаю як. Спасибо, я ж кажу, спасибо, ангелу-хранітелю. Жителька села Степне Галина Прийменко розповідає, як близько першої години ночі прокинулася від вибуху. Каже, в цей час була у спальні, а чоловік – в залі. Я кажу, я пішла в свою кімнату спати, він каже, ну я ще подивлюсь телевізор. І я пішла, я заснула. Я проснулася того, що все сипеться, тріщить стекла, я вскакую, кричу йому, Вітя, де ти? Я біжу по стеклу босяком, а він виходить з зали, з нього так сипеться стекло все. Галина Прийменко каже, від вибуху у будинку не залишилось жодної непошкодженої кімнати. Всі сараї, все, у нас все розбите, у нас нічого, у нас не залишилось ні однієї кімнати цілої. 5 приватних будинків зруйновані, ще 10 зазнали пошкоджень. В оселях від вибухової хвилі та уламків снаряду повилітали вікна, пошкоджені дахи, повибивало двері. Крім того, понівечило автівки. Поруч з епіцентром вибуху – будинок Віталія Білого. Це буквально секунди. Там не було ні звуків прильоту, нічого. Просто дуже потужний вибух, купа скла, як то кажуть. Вибігли, що змогли знайти під рукою. Пошкодження дуже сильні, окрім криші, всі стіни потріскались, задня стінка повністю від будинку відійшла. Віталій Білий каже, незважаючи на значні пошкодження, сьогодні ночуватиме у будинку. Будемо якось простирадлами затулятися, якось будемо грітися. Руйнування комунальних сітей – це і водопровідна мережа, і електропостачання, і воздушна повітряна лінія газопроводу йшла також пошкоджена. Але служби всі займаються, всі на місці, всі виправляють всю цю біду. Інші дві, які перед селом колись потрапили, це куди? Десь поряд із селом, тому що летіли осколки і теж по будинкам, по кришам, і попробувало людям криші, десь вікна когось повідчиняло. Дар'я Пасічник, Суспільне новини, Запоріжжя.